Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Оксана Страмова. Учні школи номер 40, що у селищі Молодіжне у передмісті Херсона з різдвяною зіркою вулицями колядували. Як це було, бачила моя колега Ольга Ляшенко. Віфлеємі новина, породила діва сина. Передягнувшись в янгола, пастухів та чорта, діти ходять від хати до хати, щоб заспівати колядки і господарів привітати. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігала, стерегла і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. За побажання господиня Ольга колядникам дякує цукерками. Це мати, хто буде нести. Може. Діти, я вдячна вам, що ви прийшли, привітали із різдвяними святами, побажали нам скільки багатського добра і всього. І я вам бажаю відповідь, щоб ви були всі здорові. Маргарита сьогодні в ролі жидівки, говорить, другий рік з однокласниками ходить колядувати. Прикольно, коли ти ходиш по хатинам, дариш людям гарний настрій і отримуєш подяку. Тебе винагражають солодощами, фруктами. Це дуже весело. Навіть між собою, коли ми готуємося, у нас проводиться дуже багато репетицій. Це весело. Ми спілкуємося, ми знаходимо нових друзів, можливо, тому що між уроками ми не так часто контактуємо. Завітали колядники до 79-річної Надії Донець. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Молодці, молодці, що не забуваєте нашу традицію. П'ятий рік учні школи номер 40 з колядками ходять по хатах і щороку, розказує бібліотекарка і організаторка вертепу Галина Добринчук, сценарій побажання і колядки різні. Діти отримують дуже велике задоволення, нас радісно зустрічають люди, вони разом з нами колядують. Щороку ми обходимо, якщо наше селище невелике, десь у нас 250 будинків, до 100 ми обходимо. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні о 14-й годині вихованці дитячого творчого колективу «Янголи добра» мають намір завітати з різдвяними привітаннями до Херсонського обласного госпіталю ветеранів та інвалідів війни. Більше про захід розказала художня керівниця колективу Марина Колокот. Вже 5 років, але, знаєте, кожного разу як вперше. Ось і зараз ми, як і попередні роки, оці яскраві, неймовірні родинні свята, якими є і Новий рік, і Різдво, і Хрещення, ми йдемо до хлопців з привітаннями, щедруємо, співаємо от таких різдвяних новорічних пісень разом, і, звісно, робимо майстер-класи. Напередодні Нового року з дітками навчилися розписувати імбирні пряники. І ось зараз, я сподіваюся, ми зможемо поділитися цими вміннями, які ми здобули з нашими хлопцями. Сюжет про захід дивіться у вечірніх випусках новин, а поки що це всі новини. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 8:30.